Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановні добродії, місія нашої передачі – це сталий розвиток Сумської області. Отже, ми висвітлюємо відповідні події, які з цим пов'язані. Сьогодні в компанії мене, ведучого учасника громадської організації «Фонд регіональних досліджень», доцента Сумського державного університету Олега Тулякова та постійного експерта нашої передачі, учасника громадської організації «Фонд регіональних досліджень» Валерія Івановича Борзунова. Доброго дня, Валерій Івановичу. Добрий день. Ми будемо обговорювати цю подію, яка відбулася 23 лютого у Конгрес-центрі Сумського державного університету. Там була представлена так звана доктрина збалансованого розвитку «Україна-2030». Документ, назва якого говорить про те, що він дотичний до нашої ключової ідеї «Сталий розвиток України та сталий розвиток регіонів України». Отже, давайте спочатку послухаємо сутність пропозицій, які висловить Олександра Гуменна. Це декан факультету економічних наук Національного університету Києво-Могилянська академія, співавтор доктрини збалансованого розвитку «Україна-2030». Будь ласка, до вашої уваги. Доктрина збалансованого розвитку «Україна-2030», вона стала таким викликом або відповіддю на запит суспільства, на запит в тому числі і бізнесу, коли з'явилася така потреба все ж таки бачити, а що буде далі, як буде Україна розвиватися. І бізнес уже хоче працювати на довгострокову перспективу, тому знову ж таки виникла така ідея у Сергія Олексійовича Таруди об'єднати саме науковців, як дати таку, як кажуть, ударити наукою по бездоріжжю політики. І коли 5 таких найбільших університетів Києва почули про цю ідею, скажімо, відвідавши презентацію в університеті імені Тараса Шевченка, ми зацікавилися цією ідеєю, тому що дійсно таких документів програмних в Україні дуже мало. При тому всьому, що кожна поважаюча себе країна, вони мають стратегії до 2030-го, і до 2050-го, а Китай навіть має там стратегію інноваційного розвитку до 2099 року. Тому це дійсно такий дуже правильний поштовх. Ми користувалися в розробці цієї доктрини такими дуже потужними документами, орієнтирами, як форсайт України, розроблений Київською політехнікою на чолі з академіком Згуровським. Це, звичайно, цілі сталого розвитку, цілі тисячоліття, які були далі трансформовані, тому що без цього, звичайно, розвитку, збалансованого розвитку неможливо досягти. І ми користувалися розробленими компанією КПМГ глобальними трендами, які будуть впливати на абсолютно всі країни до 2030 року. Через призму цих документів з використанням уже тих напрацювань і дійсно такого дуже потужного синергетичного ефекту, тобто наукових шкіл, власне, Національного університету Тараса Шевченка, Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, Києво-Могилянської академії, яку ми представляємо сьогодні тут, Національного університету біоресурсів і природокористування і, звичайно, це, як я сказала, Національного університету Київська політехніка і їхньої, знову ж таки, бази такої технічної і їхнього такого дата-центру, який вони створили. Звичайно, такі би на наш погляд, документ потужний, де ми перевіряли майже кожну цифру, він би був неможливий. Чи досягли ми свого результату? Да, ми вважаємо, що досягли, тому що ми зараз намагаємось об'єднати це таке соціально-економічне дослідження і презентуючи його в різних університетах і перед бізнесом, і презентуючи послам інших країн, у нас дійсно і такі були зустрічі. По-перше, дуже позитивно відгукується, що Україна і, знову ж таки, науковці, і залучений бізнес, і в тому числі, знову ж таки, сюди і територіальні громади, і ми будемо дуже раді, якщо навколо нашого документа об'єднаються політики, тому що ті орієнтири, які показали науковці, вони є, дійсно,
як це, обґрунтованими, да? І це виклик часу, це те, як розвивається зараз взагалі світ, оскільки нам все одно не позбутися цього тренду глобалізації. Хоча ми говоримо в документі цьому і про свою національну культурну винятковість, як нам важливо це зберегти, тобто і наукову, навіть наукову і культурну винятковість, тобто що наука і культура не повинні розвиватися за законами бізнесу, за ринковими законами. Це те, що має бути захищено державою. От ми цей концепт теж закладаємо. Звичайно, це 8 розроблених механізмів, звичайно, розвиток людського соціального капіталу, адже тільки люди зможуть реалізувати всі наступні механізми. Це суспільний договір, тобто нові рамкові правила взаємодії держави, суспільства, бізнесу, кожного громадянина. Це розумне врядування, це мережевізація національної економіки, кластерний підхід, це активізація, стимулювання економічної активності, це, звичайно, побудова, розбудова креативної економіки, це фінансова безпека і стійка інвестиційна безпека, без чого нам не обійтися. І ми якраз говоримо про інвестування, про розвиток цієї інвестиційної безпеки як альтернативу, звичайно, позикам міжнародних фондів, тому що, дійсно, це може бути там позики МВФ, це така як швидка допомога, як є така, такий вислів, що нам може довести, як реанімомобіль, довести хворого від місця там травмування чи ще якоїсь до лікарні, але далі вже якось треба пробувати самостійно. Тому ми говоримо про те, що дійсно, як віднайти ті механізми, щоб держава зіскочила з такої кредитної голки, а шукала ці інвестиційні можливості, і як всередині, так і зовні, активізували механізми, які в наших силах, можемо так сказати. Валерій Іванович, ви там були. Які ваші думки з приводу запропонованого? Значить, на мой взгляд, представлений документ, доктрина, економічна доктрина розвитку України там до 30-го року, это один из таких вот документов, который действительно отражает построение и экономику, и общество будущего, или как это называется, постиндустриальное общество. Вот. По сравнению с той стратегией, по которой мы с вами развиваемся, это стратегия 2020, она выгодно отличается чем? Ну, во-первых, она определяет, честно определяет стартовые позиции, и не вообще в параметрах там хорошо или плохо, а в макроэкономических конкретных показателях, что совпадает вот и с нашими подходами. Во-вторых, она определяет индикативные показатели макроэкономические, которые должна достичь Украина, если мы хотим развиваться. Это на 2030 год. Это тоже один из признаков, что это действительно доктрина устойчивого развития. И определяет, вот я так называю, траектории движения. То есть там рассматриваются 4 сценария возможных развития. И вот что интересно, тоже достаточно объективно оцениваются возможности Украины развиваться устойчиво. То есть достичь вот тех макроэкономических показателей, которые они определили, с возможностью реформировать или неспособностью реформировать. Так вот, интересная цифра, которую они привели, что вероятность того, что мы можем развиваться устойчиво вот по этой траектории, всего 3%. То есть если мы радикально не изменим ситуацию, не изменим подходы к реформированию, то вероятность того, что мы будем жить так, как вот определяется в этих показателях, всего 3%. То есть, грубо говоря, все остальные траектории – это кризисные территории. Мы можем жить чуть-чуть лучше, чуть-чуть хуже или очень плохо жить. Вот это мне очень понравилось, что оценка объективная, и люди в научном плане представили это достаточно честно. И второй момент, который я отразил, вот, будучи тоже в своем выступлении, это то, что не просто вот рассказывают, что, мол,
надо то-то, надо то-то. Сделан достаточно серьезный анализ и использованы там различные наработки других институтов по мировым трендам. То есть куда движется мир, насколько, какие направления дают наиболее такие оптимальные точки роста, и в каком коридоре, в каком направлении мы должны двигаться. Это, на мой взгляд, выгодные отличия. И мне приятно было, что мы на региональном уровне вот тоже в таких категориях мыслим. То есть в этом плане я не увидел противоречия между нашими подходами и подходами вот пяти ведущих институтов, университетов Украины. Что касается вот некоторых разногласий или там недостатков, или то, что, на мой взгляд, нужно будет дорабатывать еще. Вот я свое выступление отразил, там их достаточно много, ну, допустим, я остановлюсь буквально там на двух-трех. Первое, когда мы занимаемся разработкой вот на региональном уровне, мы сразу сталкиваемся с теми позициями, с теми факторами, которые не позволяют нам реализовать эту стратегию. И она сводится, на мой взгляд, достаточно к таким простым формулам, которые и внизу на бытовом уровне известны. Ну, первое, это я тоже высказал мысль такую, что надо определиться с позиционированием Украины. То есть где Украина, в каком месте видит себя там, через 10-15 лет, и прежде всего с позиции того, что уйти от сегодняшней ситуации, ну, грубо говоря, или проще говоря, если мы не прекратим вот ту нестабильность, которая есть у нас на нашей территории, вот, то есть войну, это самое, как ее ни называй, то никаких инвестиционных процессов, никакого устойчивого развития нет. Вот это в доктрине прозвучало, ну так, закамуфлировано. То есть вроде бы-то надо инвестиционный климат, а вот каким способом это сделать, оно не прозвучало. Мы говорим, давайте говорить прямо, надо прекратить войну, раз. Второе, тоже не прозвучало очень явно, это внутренняя политика или внутренняя модель. Вот как бы мы ни хотели, но мы исходим уже и на региональном уровне, что Украина разная по ментальности и разная по особенностям экономического развития. То есть Западная Украина, допустим, один вектор имеет, там, восточный другой и так далее. То есть нужно решить внутреннюю проблему внутренней модели. Проблему объединения всех вот разных групп и разных регионов в одну комфортную модель проживания. Это тоже вот не прозвучало. Ну и, может быть, еще один момент я остановлюсь. Это мы на региональном уровне мы всегда связываемся, что инструментом устойчивого развития есть реформы. То есть надо определить пакет базовых реформ и требования к ним. Потому что то, что сегодня называется реформами, она нам не только не позволяет устойчиво развиваться, оно и разрушает экономику. Вот в целом я вот так вот определил отношение свое к этой доктрине. Мы пообщались и, в общем-то, пришли к согласию, что да, это нужно дорабатывать, и особенно это нужно дорабатывать при создании региональных таких от платформ. Валерій Іванович, а ви от не відчули якісь зміни у свідомості, зміни у розумінні того, що щось треба робити вже зараз, щось треба робити і залучати до цього науковців? От, ну, ось динаміку, стан там десь півроку, рік тому відношення до ось таких документів. Це ж не єдина стратегія. Ми знаємо і 2020, зараз 2030, може 2040 буде і так далі. Ви цього не відчули, як зміни у свідомості? Діло не в названні стратегії і не в їх кількості. Я от перед цим говорив. По крайней мере, те, которые появляются на Украине, там, стратегии, или по-разному они называются, платформы, доктрины, концепции и так далее, я выгодно отметил этот документ, потому что там вот четыре момента сфокусировано. Вот если вы ссылаетесь на стратегию 2020, то там, допустим, поставлена задача 2020 году в общей формуле. Нам бы хотелось, чтобы в 2020 году были в топ-20-ке. Ну и что? А я хотел бы в топ-пятерке быть. Так от моего желания
А здесь все-таки это просчитано в экономических показателях и определит мировые тренды, а от чего это зависит. То есть, грубо говоря, если мы не будем следовать мировым трендам, а будем внутри только делать вот какие-то экономические реформы, не связанные с трендами, то никакого устойчивого развития не будет. Ну, добре, сьогодні ми, напевне, не зможемо поговорити через те, наскільки це можна впровадити і чи буде хто це впроваджувати. Давайте поговоримо про те, що виголошувалося ще, крім того, що вже прозвучало у нас. А от це от направлення от цієї конференції, можна, або цього круглого стола, на мой взгляд, достатньо цікаве було. Ну, первое – это то, что вот я высказал в своем выступлении, там семь таких направлений. Второе – прозвучало вот такая, ну, такой вопрос к ним. А на кого вообще рассчитана эта стратегия? На какую аудиторию? И вот здесь вот интересные были выступления. Мы и это у себя наблюдаем и переживаем. Столкнулись мнения так называемых теоретиков и практиков. То есть теоретики говорят, что, мол, теория должна задавать вот перспективу и видят направление, механизм какой-то давать, а практики должны наполнять эту вот, это движение, это вот, этот график или сектора развития это, конкретными направлениями. Вот прозвучала такая фраза. Там, особенно в адрес научных работников и тех, которые представляли, и те, которые выступали там. Ребята, спуститесь на землю, на земле это все по-другому. Распространенное такое вот мнение. Я сам много раз на себе это испытывал, когда я начинаю рассказывать об устойчивом развитии, мне говорят, да, это теория, а в жизни оно получается на самом деле. Так вот, вывод такой, и, кстати, это поддержали. Вот было выступление представителей бизнеса, вот Котлел, был представители юридических фирм, там вот Коннери. Вот они, кстати, тоже поддержали это, что ни в коем случае наука не должна спускаться непосредственно на землю. На земле есть кому стоять, и на земле есть кому наполнять практическими вещами. Но если наука не будет показывать перспективу, не будет выше того, что мы здесь на Земле, как говорится, переживаем, то никакого движения не будет. Наука и должна впереди быть. Вот это одно такое вот, один месседж был поставлен, и мне кажется, очень важно. И второй момент, он связан уже с непосредственной вот с нашей деятельностью, о том, что можно дорабатывать и нужно дорабатывать научные представления. То есть науке вряд ли когда можно сказать, все, я всего достиг, я все познал, я все там исследовал. То есть это процесс непрерывный. А вот на местах, разрабатывая региональную там, стратегию или региональную программу там, развития, мы должны действовать в рамках тренда научного, но наполнять ее своими практическими какими-то делами на той земле, на которой мы пытаемся это делать. Я называю это наложить научную матрицу, адаптировать ее на конкретную местность. И вот там может возникать дополнительные факторы, которые могут изменять и некоторые там научные представления. И вот только в союзе совокупности научного представления и практического воплощения может получиться что-то плохое. Если нет науки, нет никакого развития, но если нет практики, то наука мертва. Ви знаєте, Валерій Іванович, я коли був там, то оглянув, пройшов всім конгрес-центрів, по території конгрес-центру. І я розумію, що це не питання взагалі до організаторів, там не питання взагалі ні для кого. Ну просто так сталося, що там було у цей час багато заходів. Я не буду говорити, яких, одне скажу, що по рівню, по значенню, по актуальності ці заходи були ну, на порядок нижче. А цей захід, який ну, фундаментальний, то, власне кажучи, від нього залежить наше майбуття, на майбуття наших дітей і онуків. Він там був якийсь там на першому поверсі в аудиторії, і я не відразу навіть його знайшов. В мене таке питання, воно традиційне питання. Зараз, одну минуту. Це дуже цікавий ось такий тезис, що удивительно. Когда мы пытались там отвечать на вопрос, а для кого же эта доктрина? Вот ну, здесь кто сидит, вот в основном больше студенты, научные работники, ну, вот появились там адвокаты, появились там часть бизнеса и так далее. Но
Ні представителі обласної адміністрації, ні представителі районної адміністрації, ні депутати, ні глави територіальних громад, оказалось, нікого це не інтересує. От корінь зла, чому у нас ніякого розвитку немає. Так, да, як казали, дивися у корінь. У тому у корінь є, що правильне питання, а цільова аудиторія, да, яка? Хто це має перейматися, хто цим має займатися? Звичайно, що місцева влада, звичайно, що ті люди, які займаються АТГ, от саме їм, їх немає. Ну добре, все ж таки, щоб це все стало реальністю, щоб те, що роблять науковці, дійсно знайшло втілення, що потрібно зробити? Перше, допустим, якщо взяти за основу от цей документ, а він достатньо хороший, тому що там дуже мощні сили приложені, ви сказали, це 5 ведучих університетів. І якщо взяти якусь структуру, яка буде займатися розробкою регіональних стратегій, от на основании этого нужно создать, не знаю, институт, рабочую группу, я не знаю, что, как это назвать, но вот нужно соединить вот эти два направления, и тогда вырисуется очень хорошая доктрина, очень хорошие практические документы в развитии как Украины, так и региона. Это первое, что надо делать. У нас на региональном масштабе нужно попытаться реализовать то, что мы уже 2 месяца говорим с представителями областной администрации. Давайте создадим агентство регионального развития, куда привлечем местные научные наши кадры, наших университетов, общественные организации, которые вот занимаются, ну, типа нашими, то есть экспертные, не просто активисты, а эксперты. И займемся стратегией регионального развития. Это второй момент. И третий момент. Ну, вроде бы-то все уже согласились с тем, что то, что делается сегодня в реформах, но оно не дает эффекта, оно не дает устойчивого развития. Но давайте возьмем несколько там проектов, несколько, как говорится, этих АТГ, и сделаем пилотный проект, покажем, что эти наработки и наши, и научные, их можно реализовывать, пусть не в полном объеме. Вот 3 момента, которые надо сделать, если мы хотя бы даже думаем о том, чтобы развиваться. Если же мы хотим дальше двигаться, вот, ну, я называю так, в тренде отстающей роста, экономики отстающего роста, то есть 2-3%, но все равно мы слабаки, то тогда ничего не надо делать. Вот 3 момента надо сделать. Добре, Валерій Іванович, от я щойно от, з студентської аудиторії, я можу якось зіставляти от, якийсь психологічний стан, у якому знаходяться студенти. І от, на жаль, у наземних студентів вони якось вірять в перспективу, бо цю вони перспективу бачать. От у наших українських студентів, на мій превеликий сум, превеликий жаль, у них якась спустошеність душевна, у них от вони думаю, деморалізовані і не бачать вони майбуття, не бачать перспективи. Все ж таки, ось останнє питання для вас. Що треба зробити ще додатково, щоб ось поєднати у ці складові, щоб склався пазл, щоб був цей синергетичний ефект, і ми дійсно принаймні пішли тією дорогою до того життя, до якого ми дійсно достойні. Вы знаете, я даже отвечу, вот, вчера, наверное, недавно, на днях, показывали, в интернете выложили ролик, где премьер-министр Гройсман отвечал на вопросы в нашем аграрном университете. Студент задал ему вопрос. Убедите меня, это студент говорит, убедите меня, что мне выгодно остаться на Украине, а не выезжать. И вот премьер-министр отвечал, что надо делать то-то, надо делать то-то, надо делать то-то. Но вы понимаете, что мы сейчас в очень сложном положении находимся, у нас очень много рисков, вот у нас не так получается, как мне бы хотелось. То есть он вот так вот объяснил. Вместо того, чтобы сказать, я премьер-министр, я к 2025-2030 году выведу страну на такие показатели, вот, и исходя из этого, мы все будем жить вот так вот, вам не надо уезжать. То есть результат вот его объяснений, я так понимаю, и в комментарии там в интернете так и пишется, студенты говорят, не убедил. То есть пока мы сами не будем убеждены, не будем представлять, вот что же мы хотим сделать, и не просто хотим, но подтверждаем своими делами, вот сегодня, завтра, позавчера, год, два, 4 года мы реформируем. Никакого студента мы себя не убедим, не то что студента.
Ну добре, все ж таки будемо сподіватися на якісні зміни у цьому поточному році. Будемо сподіватися на позитивну динаміку. Шановне товариство, це була передача «Точка росту». Ми говорили сьогодні про доктрину збалансованого розвитку «Україна-2030», яку запропонували науковці України. Ми говорили про свої думки щодо цього документу. І все ж таки ми стверджуємо можливість позитивної динаміки, можливість кращого майбуття для України. Сподіваємося, що вам було цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.